Храм святого архистратега Михаїла – історико-культурна цінність міста, де багато парафіян приходять на службу Божу. А холод у церкві створює дискомфорт для людей, зізнається депутат міської ради Олег Савка. Тому і вирішив з благословення отця декана Михаїла Бігуна втілити в життя свій проект «Теплий храм». Цю ідею підтримали калушани. Те, що немає обігрів, воно було дуже великим дискомфортом для самих вірян. І тому нагальність цієї проблеми показала те, що більше 700 калушан підтримали цей проект, і комісія, яка затверджувала результати, все прийняла. І тому цього року висування в повному обсязі відбулося, зараз ведуться роботи. Майже 300 тисяч, згідно нового проекту, з міського бюджету виділено на встановлення теплої підлоги в церкві. Окрім цього, у храмі зроблено вже чимало, адже до роботи приступили ще минулого року. Оновили інтер'єр храму, відреставрували вівтар та бокові частини святині. Зроблено реставрацію іконостаса, купола, колон, стін, утеплили підлогу святилища. Покрито гранітною плиткою бокові стіни всієї церкви та підлогу вівтаря. За кошти меценатів придбано для храму коштовний позолочений престіл. Наразі проводиться реставрація центрального куполу храму та утеплення підлоги церкви. Проте коштів не вистачає, зізнається декан Михаїл Бігун. Як казав голова спілки католицької молоді Олег Савка, при його допомозі ми виграли тендер на теплу підлогу в нашому храмі на 150 квадратів. Коли я звернувся в архітектуру, зміряли, яка квадратура нашої церкви, виходить, що 470 з чимось квадратів є. Отже, тих коштів, які нам перевела, не нам, а верніше, тим спеціалістам, які займаються теплою підлогою, стає на оце праве крило і стане на ліве крило. А всередину церкви треба ще десь кошти шукати. До століття церкви святого архістратега Михаїла було зроблено зовнішні роботи церкви, каже отець декан Михаїл Бігун. Храм поштукатурений гранітною крихтою, покрито золотистою бляхою. Кругом церкви зроблено дренаж та створено ландшафтний дизайн подвір'я. А тепла підлога в храмі створюватиме комфорт усім парафіянам. І це дуже приємно, коли Божий храм розцвітає завдяки дбалим рукам вірян.